Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Енді Адмонтана. І сьогодні відео на таку тему, про яку я не можу особисто мовчати. І я думаю, що треба сказати декілька слів на цю тему. Можливо, мене захетять за це відео, але я не можу інакше зробити. Я думаю, що треба говорити на такі теми. Ну і якщо ви вперше на цьому каналі, то я попрошу вас підписатись, поставити лайк, написати свій коментар. Це дуже сильно допоможе для розвитку мого каналу, і мені теж буде приємно. Декілька днів тому я натрапив на відео з якоїсь тусовки, зайшов на саму сторінку цього профілю і побачив, що цих відео зовсім немало, їх там десятки. І, в принципі, в тіктоці мені просто нон-стоп якісь відоси з таких тусовок попадаються. І я зараз покажу вам ці відео, щоб ви розуміли просто, про що йде мова. Як я зрозумів, то є декілька, можна так сказати, компаній, які займаються організацією цих вечірок, пікніків і так далі. Перш за все, я хочу сказати, що я не засуджую таку поведінку, якщо це справа приватна. Там зібрались, наприклад, декілька друзів, пішли у клуб, відпочили, все добре, окей, забули. Наступний робочий тиждень чи робочий місяць, і потім ще раз пішли. Це нормально, люди хочуть спілкуватись, люди мусять якось відпочивати, і це, в принципі, не викликає жодних питань. Але до того моменту, поки це все не виноситься на публіку. І саме в цьому випадку в мене викликає дуже сильний дисонанс сама ця ситуація, коли люди відпочивають, знімаються все на відео, викладають у вільний інтернет, просто у вільний доступ, всі можуть побачити це. В мене були розмови з моїми канадськими друзями, вони теж абсолютно не розуміють, як так може бути, що з однієї сторони люди веселяються, відпочивають, викладають це все на публіку, а з другої сторони в Україні гинуть люди, просто тотальна розруха, проблема, в країні війна, і все одно це не заважає виїхати, собі бути в безпеці, бути спокійним, що тобі не прилетить в будинок снаряд, і відпочивати. І з моральної точки зору це якось зовсім неправильно, і це викликає якийсь повний дисонанс. Ну і ось приклад просто з телеграм-чату, так, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Ну і я хотів би теж наголосити, що це проблема не у самих цих тусовках, що там люди збираються на пікнік. Я проти цього взагалі нічого не маю. Проблема тільки у тому, що це все робиться публічно. Той самий військовий сидить у окопі, холодний, голодний, просто у небезпеці, він там може зайти у TikTok, подивитись це все. І це некоректно по відношенню просто до людей, які живуть в окупованих містах, які зараз на передовій. Я це просто не можу зрозуміти. Ну і знаєте, просто якщо ви хочете відчути себе вільною людиною, хочете відпочити, то, будь ласка, згадайте про те, що є інші люди, які зараз в Україні, які не виїхали, деякі не можуть виїхати, навіть якби хотіли. Про це я теж зараз скажу, бо це теж дуже сильний такий парадокс. Я не знаю, як це може бути у 21 столітті, але все одно. Так, звісно, ви всі вільні люди, ви маєте право робити те, що вам хочеться, але просто трошки згадайте про інших. Це все, що я від вас хочу. І я вважаю, що такі тусовки, вони абсолютно не є толерантними. І якщо ви ходили, то, будь ласка, задумайтесь, навіщо? Чи якщо ви там не походите рік на такі якісь зустрічі з алкоголем, з музикою на весь парк, то щось вам станеться? Та ніби ні. Ну, якщо ми вже почали говорити відносно виїзду, то я теж хочу сказати про свою позицію. Я абсолютно не погоджуюсь з тією ситуацією, яка зараз в Україні, з операцією «Бусік», з примусовою мобілізацією.
І також корупція просто тотальна на всіх рівнях. Це я не розумію, як це може бути. Плюс-мінус так само, як ці тусовки під час війни виїхали за кордон і тусуються. Так само і ця корумпована влада, яка просто розкрадає все, що тільки можна. І цих новин дуже багато, це можна читати і читати, і це все вилазить на поверхню. І просто я не розумію, як війна не вплинула на якось на розум людей, що вони як крали, так і крадуть, і ще масштаби просто збільшуються, гроші в Україну поступають, а в той самий час військові сидять без просто якоїсь охорони, без нічого, без їжі, без боєприпасів, нічого немає. Все закінчується, все зношується. І в той же самий час в якомусь невеличкому містечку відновлюють парк, садять сакури. В прифронтових містах кладуть асфальт. Ну, я розумію, що якби не було грошей, то тоді вже треба якось шукати варіанти, де ці гроші знайти. А так, гроші в країні є, але все одно проблеми залишаються такі, ніби грошей немає. Ну і в принципі тема, яка теж відноситься безпосередньо до людей, які зараз за кордоном, мене просто вносить фраза «частина доходу піде на ЗСУ». То просто це значить, що ми зробимо якусь там тусовку і частина піде на ЗСУ. Чи вона дійде до ЗСУ, це вже інше питання. Але зараз просто просуваються всі товари, якісь послуги і так далі. Зроблю брівки, реснички, і частина доходу піде на ЗСУ. Це зараз вже ця фраза просто використовується більше для піару, ніж для реальної допомоги військовим. Ну і це теж просто так якось викликає таке непорозуміння. Ми потусуємося, і частина доходу піде на ЗСУ. Ми сходимо на концерт, і частина піде на ЗСУ. Як це взагалі взаємопов'язано? Ну, я трошки наговорив, можливо, хтось зі мною буде абсолютно не згоден. Я думаю, що найкраще місце висловити свою позицію – це буде у коментарях. Якщо у вас є якісь питання, можливо, ви б хотіли мене поправити і сказати, у чому я був неправий, то я запрошую, будь ласка. Ну, і ось таке сьогодні не інформативне відео і не про Канаду, але я думаю, що про такі речі треба говорити. Чим більше людей буде говорити, то, можливо, якась частина з цих людей задумається. Ну, і я вам дякую за перегляд. І до зустрічі в наступних відео.